спілкувався з Богом. Ну, якщо 10 є, то вже Бог збереже цінного раму і світлу. О, а якщо є, що що? Треба спочатку Авраама. Авраама куди? Попросив. А він просив, так, не хвилюйся, є в нас. Він просив, 4 рази на тиждень гарантія за час. Є в нас син Авраама. Привіт, так. О, є в нас батько Авраам. І Авраам є син. Ісус син Авраама. Знову затворює. Син Авраама. Що що? Він просить за нас. Він просить. І слава Богу. І Бог затрясе. Написано, Бог захитає. Захитає небо і землю. А ті, хто надіються на Господа, вона як Сіонська гора, вони не захитаються. То я думав про це царство непохитне, чи ці пару днів думаю. Скільки важливо бути приготовленим в своєму серці до того, щоб коли Бог захитає небо і землю, щоб все в моєму житті було статичне і непохитне. Як це зробити? Це Христос. Христос прийшов в цей світ, і він захитав землею, і все, що було, все, що могло хитатися, воно все впало. І навіть життя Христа було захитане, і він помер. Ну, коли вже воскрес, воскрес в прославленому тілі, це вже кінчене тіло, це вже то, що не можна зруйнувати, це вже то, що як би ти не хитав, вже Христа в прославленому тілі ніхто не може захитати. Це так прекрасно. О, і вже 2000 років Бог щось робить в серцях людей, в серцях церкви, нареченої. Бог готує, готує людей. Це таке дивовижне приготування, як наречена себе готує до зустрічі з нареченим, так церква готується до зустрічі з Христом. 2000 років. Це такий період часу, приготування. І для того, щоб бути готовим, має бути приготування. Це приставка «при». Це те, що йде перед тим, щоб бути готовим. І ми зараз в тому процесі «при». Ми готуємося. І звикло, коли йде приготування, воно не виглядає так все гарно. Да? Коли, наприклад, готується до весілля, я любив цей період в селі особливо, коли йде приготування до весілля, це так, за місяць до весілля вже починають готувати щось. Щось готують, і процес пішов, всі бігають, готуються до весілля. За тиждень до весілля, я пам'ятаю, оце взагалі там такий ажіотаж, стільки помічників, звикло в селі весілля на 200, на 300 чоловік, хто більше. Mm-hmm. О, і ці жіночки сидять, ріжуть ті салатики, печуть солодке печиво, всі запахи такі шикарні. Про самогон говорити не буде. Так понятно. Ось, але приготування йде, це приготування, там ріжуть бичка, і там приходять люди, хто як може допомагає, дають молоко, масло, яйця, всі щось несуть, дають гроші, йде процес приготування. І якщо так дивитися на цей процес приготування, це не є щось таке дуже гарне, правильно? Тому що все йде до того, щоб бути готовим. І коли приходить цей день, весілля, все готове. І оцей вже день, він є шикарний, він є прекрасний. Да? Наречена з нареченим. І радісні, веселі, їдуть до церкви, клянуться один одному. Батьки плачуть, подружки плачуть. Все так гарно. От в цей момент, коли вже все готове. Ми зараз в процесі приготування. Ось. І
працюєш, 6 днів працюєш, а 7 – це вже день відпочинку. 6 днів готуєшся, 7 – це відпочинок. І хотів трошечки про свята поговорити в Ізраїль, які були Левітик 23 розділ. З першого віша. Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїльових синів і скажи їм: свята Господні, що в них скликатимете святі збори, оце вони свята мої. 6 день будете робити роботу, а дня 7-го – субота повного відпочинку, святі збори. Жодної роботи не будете робити, це субота відпочинку для Господа по всіх оселях ваших». Задумав життя. 6 днів – це такий процес приготування, а на 7-й день – це такий шабат, відпочинок. Все готово. І 6 днів, коли ти дивишся, як люди працюють, бігають, воно, може, не виглядає так мудро, не виглядає так гарно, як би так хотілося бачити вже оцей шабат. Да? І церква, вона, може, зараз не виглядає такою мудрою, симпатичною, гарною. Ми слухаємо слово, співаємо, молимося, спілкуємося, даємо свідчення. Такий період, кажеться, що не дуже такий гарний. Хтось приходить в церкву і каже: а, ні, це ще не шабат, це ще не так гарно, як я би хотів. І деякі церкви вже ухитрилися зробити шабат. Такий, ти так приходиш туди, а там все так гарно, дим, блимають світла, співають, прапорами махають. Все так, ну якби Христос вже прийшов. Таке враження, що все готово. І так махають прапорами, і все гарно. І я пам'ятаю, колись прийшов в цю церкву, думаю, вау, наскільки ми вже більші благодаті відстали. Ми ж сидимо в якомусь такому маленькому комірчині і спілкуємося, що в нас нема такого всього готово. І коли я почув про цю церкву, що вона почала тріскати, розвалюватися, то вже були готові, вже чекали, бо то Христос має прийти, а Христос затримався. І зря Христос затримався, бо би швидше прийшов, було б все добре. А так Христос затримався і впало. Впало то, що мало впасти. Бог захитав щось, і воно впало. І суть не в тому, щоб показувати, що ми готові, робити вигляд, що ми готові. Суть в тому, щоб дійсно бути приготовленим. І перше чудо, яке Христос зробив, зробив на весіллі, де не зовсім було все приготовлене. Дуже цікаво. І люди себе відчували там: о май гад, впало щось, все захиталося. І щось впало. І Христос каже: окей, гаразд. І Христос втрутився в цю ситуацію і він все поправив. І Христос, він робить цю роботу приготування в наших серцях вже цих 6 днів. І ми чекаємо того 7-го, згідно пророцтва Даниїла, 7 седмін. І 6 з них вже відбулися, а ще одна – це та, яку ми чекаємо, сідниці, 7 сідниць. Є 6 приготування і 7, яку ми чекаємо, цей шабат, цей відпочинок, цю завершену роботу, в яку ми війдемо. І цікаво є, що Бог так зробив, а 6 днів будете працювати, приготовлятися, а 7 будете відпочивати. Так буде. Далі написано: це свята Господні, це ті збори, що скличте їх у їхнім означеним часі. Далі йдеться про свята, які ми також будемо святкувати і вже святкуємо. Оце свята Господні, святі збори. У місяці першим, 14-го дня місяця, під вечір, Пасха для Господа. О, це у місяці першим, 14-го дня,
цей перший місяць, це місяць Нісан, 14-го Нісана, під вечір. Це Пасха для Господа. І це перше свято, яке біблійне свято, яке Ізраїль святкував. Перше весняне свято, з чого починаються всі свята, не враховуючи суботу, яку ми читали, субота кожен тиждень враховується. І це свято святкується теж дивовижним способом. За 7 днів до Пасхи йде процес приготування. Цей процес приготування до Пасхи триває 6 днів, а на 7 Пасха. Готується овечка, баранчик, ягнянко. І його відділяється від стада, відділяється в окреме місце, його окремо готується, за ним окремо доглядається. І так це ягня приготовлене на Пасху. Вже має бути приготовлене. І з дому має бути вичищене, очищене все, що зв'язане з закваскою. Все очищалося. І цей процес очищення, це таке очищення, називають його процес приготування як опрісники. Хоча це не є свято опрісників, це є процес приготування. Очищують все від закваски. І 14-го місяця, на 7-й день приготування, йде Пасха. Є Пасха перед Пасхою, якраз на сам вечір закорюють ягня. І починається Пасха. І святкується це дивовижне свято. А 15-го дня того місяця, свято опрісників, ось це свято, про яке йдеться, це для Господа. 7 день будете їсти опрісник. І на наступний день після Пасхи починається свято опрісників. І 7 днів святкується це свято опрісників. У Бога 7 – це є дуже важлива дата, дуже важливе число. Ось. І першого дня будуть святі збори для вас. Жодного робочого заняття не будете робити. Будете приносити для Господа жертву 7 день. 7-го дня збори святі. Жодного робочого заняття не будете робити, а Господь промовляв до Мойсея, говорячи. Промов до Ізраїльових синів і скажи їм, коли ви війдете до того краю, що я дав вам, будете жати жниво його, то снопа первоплоду, ваше жниво принесете до священника. І він буде колихати снопа того перед Господнім лицем, щоб набути вподобання вам. Першого дня по святі священник буде колихати його. І ви прирядите в дні вашого колихання снопа однорічне безватне ягня на цілопалення для Господа. А хлібна його жертва – 2/10 ефи пшеничної муки, мішаної в оливі, огняна жертва для Господа, пахощі любі, а жертва лита його – вино, чверть гіна. А хлібна і пряжена хліба і пряженого зерна, і свіжих зерен, ви не будете їсти аж до самого того дня, аж до вашого принесення жертви для вашого Бога. Це вічна постанова для ваших поколінь по всіх ваших оселях. І відлічите ви собі першого дня по святі від дня вашого принесення снопа колихання, 7 тижнів повні будуть вони. А наступний день після Пасхи, день опрісників, є день збору урожаю. Перший сніп, який збирав Ізраїль, це сніп ячменю, його приносять до священника. Що робить священник? Він бере того снопа, він починає його хитати. І кажеться, ну що це таке, взяти хитати? Ну, євреї, звісно, странний народ. Можна так залишити в цьому. А він скаже, странний народ. Но нічого в євреїв не відбувається просто так. Нічого. Жодна йота не буває просто так. Якщо вони щось роблять, це треба дослідити. Для чого вони це роблять?
І цікаво, цей от беруть сніп і починає ним хитати. Ми говоримо з вами, що Бог готує нас до того, щоб ми ввійшли в це царство непохитне. Ми стали тим створінням Божих, в Божих руках, які є непохитні, як Сіон. І зараз Бог в процесі приготування, Бог хитає. Тому ми не стараємося так дуже, щоб це все виглядало так, якби то вже все готово. Так, якби то вже Христос прийшов. Суть не в тому. Абсолютно не в тому. Навпаки. Бог використовує дурість проповіді. Бог використовує такі зустрічі, коли Він нас ставить в таку незручну позицію. Коли Він нас ставить в якісь такі жорна, де нас молотить, крутить, перетирає для того, щоб ми очистилися від того, що є в нашому житті похитне, що може відвалитися. Він хитає наше снопо. Він хитає цей сніп. Це дивовижна річ, бо хитає кожне серце, кожні думки для того, щоб ми перестали бути зосереджені на тому, на чому нас сатана зосередив в Едемському саду ще після гріхопадіння. Зосереджені на собі. Люди зосередились на собі. Це егоїзм. Це страшний егоїзм. Людина вся повністю зосереджена на собі. Я не знаю, може ви не так, але я вам скажу, я все думаю, як я виглядаю, як я буду жити, що я буду їсти, що я буду. Як я буду, як я йду, як я сижу, як я то, і все постійно я. А Бог бере трясе моє я, і воно і відвалюється то, що має відвалитися. Тому що єдиний спосіб, як ми можемо стояти перед Богом, бути непохитні, це через смерть Ісуса Христа. Тому що коли Христос помер, був похований на третій день воскрес в прославленому тілі, це вже було тіло не. Це було щось, що вже до чого. Його вже більше не можна розп'яти, його не можна засудити, не можна привести лжесвідків до воскресшого Христа. Не можна його якось обрехати в жодний спосіб. Він є непохитний Христос. І Бог готує нас до того, щоб ми стали в Ісусі Христі оцим непохитним творінням. Тому ми в процесі цих 6 днів приготування. Процесі приготування. Ми вчора на радіо говорили, Христос, Він, коли війшов в Єрусалим до Дня Пасхи, 7 днів, страсний тиждень, Він в дивовижний спосіб приготовлював своїх учнів. Це так, як весілля перед тим днем весілля за тиждень. Все дуже багато робиться, всі їздять, всі бігають, щось печуть, жарять, тому що через тиждень весілля Христос багато чого зробив. Він багато чого робив в цей час. І Він завершив все, що мав завершити по відношенню до учнів. Він їх навчив, він їм відкрив очі, він їм сказав, все, тепер я вас віддаю в руки Отця, ви вже все знаєте, дорогу знаєте, ви вже все розумієте, ви вже навчені повністю. Він відділив Юду, який був нечистий, ми вчора про це говорили, від учнів для того, щоб нічого нечисте не було в присутності тих чоловіків. Він навчав, він з ними приймав причастя, він говорив про свій другий прихід. Я хотів би дуже з вами спожити цю Пасху, але я не буду пити з вами вина, аж коли в царстві. Моєму буду пити з вами. Він говорить про це царство непохитне, про це гору Сіон, де війдуть всі віруючі люди, тому що перестануть бути зосереджені на собі. І наші думки, і вся наша тотожність, самість, все наше, воно буде не наше, а Христове, яке Христос перетопив, очистив і перетряс нас і дав нам
все, що непохідне, вижнають. І оце свято Призмаків. Це друге свято, весняне свято, на другий день після Пасхи ми будемо святкувати з вами. Перший день Пасха, на другий день це Обрізник. І до свята П'ятидесятниці 7 тижнів. Через 7 тижнів, це і також свято, час приготування. 7 знов. Приготування до того, що ми вже є освячені, очищені, і ми приймаємо Духа Святого. Для того, щоб ми були впроваджені Духом Святим, ми маємо пройти через смерть, поховання і воскресіння, щоб ми перестали надіятися на все своє, все, що залежить від нас. Щоб те, що є від нас, це є гріховне, щоб воно було відділене, щоб воно було очищене, освячене. І це є закваска. Це квасне, що ввійшло в серце людини в Едемському саду. Бог цю закваску очищає, і це є святого Призмаків. І коли ми очищені від самого себе, тоді Дух Святий сходить і починає діяти в нас. І нас починає провадити, дає нам свої думки, Божу мудрість. Ми починаємо бути зосереджені повністю на Ісусі Христі, а не на собі. Я вже не думаю, як би мені прожити, що би мені зробити, як би мені гроші, як би мені так. Це і добрі думки, але ми їх думаємо також з Богом. Не самі по собі, а ми їх роздумуємо з Богом. Кажемо, Боже, я не знаю, ти знаєш. Ти мій Господь. Ти віддав своє життя за мене. Як же ти, Боже, разом з Ісусом Христом, не даш мені всього, що я потребую. Я довіряю тобі. І ми думаємо, але вже не як егоїсти, а як освячені через жертву Ісуса Христа, приготовлені, як наречена до зустрічі з Ісусом Христом. І тоді Дух Святий починає нас провадити. Він, як апостол Петра, він підперезує нас і провадить туди, коли б звикло я сам не пішов. Звикло я би сам не прийняв. Дух Святий нас провадить. Дух Святий не може провадити грішне мислення. Він провадить мислення, яке очищене через жертву Ісуса Христа, через кров Ісуса Христа і через баню водну, через цю водну купельку. І так Бог нас очищує, купає в Слові Божому і готує на протязі тих 7 тижнів для того, щоб ми день П'ятидесятниці, це 8-й тиждень, перший день. 8-й тиждень, перший день були вже зовсім нове творіння і ввійшли в інший етап. Да? Як етап провадження вже не нашою плоттю, а коли провадить нас Дух Святий, щоб ми ввійшли в цей. Там зняти 50-ниці – це дивовижний етап в історії церкви. О, і давайте далі клинемося. А до першого дня по сьомому тижні відлічите 50 днів і принесете хліб на нову жертву для Господа. Ваше готові принесете 2 хліби кохання, 2 ефи пшеничної муки будуть вони. Будуть спечені квашені первоплоди для Господа. І принесете понад той хліб 7 ягнят безвадних у віці року, і одного бичка, і 2 барани. Вони будуть цілопаленням для Господа, і жертва хлібна, і жертви литі для них, огняна жертва, пахощі любі для Господа. Спорядите одного козла на жертву за гріх, та 2 ягнят у віці року на жертву мирно. І священик буде колихати їх разом із хлібом первоплодів, як колихання перед Господнім лицем над 2 ягнятами, бо вони будуть святощі для Господа, для священика. І скличте того дня
того самого дня, і будуть святі збори для вас. Жодного робочого заняття не будете робити. Це вічна постанова для ваших поколінь, по всіх ваших оселях. І коли ви будете жати жниво вашої землі, не дожинай край поля того, а попадалих колосків жнива того не будеш збирати для вбогого та для приходька позиставиш їх, я Господь Бог ваш. Промовив Господь до Мойсея говорячи. Христос приготовив церкву свою. Христос, коли прийшов в цей світ, він в день Пасхи, як приготовлене ягня, був закований. І був похований. І на третій день воскрес. І в цей день поховання, це як день опрісників, коли Христос забрав всі гріхи, всю ділився від людей десь там в аду, залишились там, в найнижчих місцях, все це залишено. І на третій день Христос воскрес, і це життя воскресіння прийшло в цей світ, життя нового творіння, такого непохитного, чистого, вічного. Нас і переводить нас через різні ситуації, через різні випробування для того, щоб відвалилося то, що має відвалитися. Ми проходимо, ми на богослужіння проходимо процес приготування. Цей процес приготування Бог готує нас до того дня. А в цей день все буде статечно, приємно, красиво. Сьогодні воно не має бути навіть таким статечним. Приємним. Тоді, коли ми побачимо воскресшого Христа у славі, тоді воно буде прекрасне. І Бог зараз буде хитати. І хтось, хто каже, що я вже приготовлений, прапорами махає, Бог раз не прийшов цього року. І все розвалилося. Ми готуємося, ми готуємо свої серця. Цей час приготування, це то, що перед тим, як все буде готове, дивимося на воскресшого Христа, і Бог нас готує. І ми розуміємо, що сьогодні, для того, щоб мати приготовлене серце, ми маємо бути в завершеній роботі. Тільки коли я приймаю завершену роботу Ісуса Христа, що Христос завершив, тоді я є готовий. І Бог мене приготовлює для того, щоб я був готовий в завершеній. Не постійно думаю в завершеній роботі. Я може сьогодні думаю в завершеній роботі, а через годину вже не думаю в завершеній роботі. Я беру все в свої руки і давай собі допомагати. І спасай себе, хто може. І годину тому назад на богослужінні був таким духовним. Завершена робота, благодать. А тут раз і сагрався. Бог приготовлює нас до того, щоб ми були мали готове мислення в завершеній роботі, повністю гарантовані в благодаті. Це такий процес приготування, це як Христос був похований, він був замотаний в плащаницю. І православні ходять до плащаниці, пастор Афрі ходив в Сирії до плащаниці, нам цілувати. Христос був замотаний в цю плащаницю, і він був помазаний десь 50 літрів цього єлея, такого пахучого, було вилито на цю плащаницю. І він був замотаний, і це як кокон. Хто коли-небудь бачив кокон, як гусениця замотується в кокон. Ви бачили так часом на дереві, приліплений такий є. І що відбувається в цей момент, коли гусениця замотана в кокон. Дивовижна річ, метаморфоза.
вона ще десь там трошечки рухається перший день. О, другий може теж чуть-чуть ще лапками шевелить. Потім відбувається така річ, що вона сама не контролює. Вона сама не знає, що стається. Но вона вже не рухається повністю. І коли вона вже не рухається, відбувається такий момент помирання і народження чогось нового. І коли вона вже починає рухатися наступний раз, то вона вже рухається не як гусениця, а вже як метелик. Вона вже рухається крилишками, і вже потрошечки рухаючись, вона розриває цей кокон, і вона стає новим творінням. Христос був загорнутий в цю плащаницю. Він вже нічого не міг робити. Він не міг рухатися, не міг думати про себе. Міг себе захищати. І він на третій день воскресає, і цей кокон залишається пустим. І Христос в новому прославленому тілі, нове творіння, якого не можна вже захитати. І зараз Бог він замотує нас в цю благодать. Щоб ми були в такому коконі, де ми вже перестаємо самі себе спасати, захищати і щось доказувати, виправдовуватися. І ми перестаємо з часом рухатися взагалі. Коли ми перестаємо рухатися, ми помираємо з Христом. І пізніше щось відбувається таке, що кажеться, я взагалі вже нічого не можу. Так що християнин каже, я Бога не чую, я Бога не бачу, я взагалі не знаю, щось сталося. Це такий класний час в нашому житті. Тому що я перестаю Бога чути і бачити в плоті, по плоті. І я починаю, і приходить момент Воскресіння, коли я вже починаю довіряти Воскресшому Христу в Солещині. Це і вґрунтування в благодаті. Це ж настільки я і вґрунтований в благодаті, то те саме, щоб мене залили бетоном з життя. Я ще рухався, поки бетон був такий сирий. А потім він закам'яніє, і ти вже рухайся, не рухайся, ти вже нічого не можеш. Ця благодать, вона нас заливає настільки сильно, що ми перестаємо вже робити якісь рухи по плоті. І це то, що хоче Бог, тому що ті всі рухи, які ми рухаємо себе по плоті, це і то колихання цього снопа, для того, щоб одного дня ми були вже повністю непохитні. Непохитне царство, коли мене не можна захитати. Є так, коли Петру сказали, ти був з Ісусом Христом, і він налякався, каже, ні, я там не був. Захитали, і він зрікся три рази від Ісуса. Коли вже Дух Святий його замотав цей кокон, він помирає для себе, він живе для Христа, то тоді вже коли б казали, а ти там апостол, а він каже, так, я апостол Ісуса. Ми тебе розпнемо, каже, да, розпнуть тільки мене вниз головою, бо я не достойний бути розп'ятим так, як мій Господь. Це дивовижне мислення, це непохитне. Бог готує нас в цей процес, в цьому моменті приготування до цього дня. І в посланні до Коринтян, 1 Коринтян, 5 розділ. І я хочу, щоб цей тиждень для мене був таким тиждень замотування в кокон, щоб я міг в цьому тижні настільки приготовлені до того, щоб їсти Пасху з Христом, щоб вся закваска була вичищена, очищена. Це час приготування на ці ігри, називає Біблія Обрізка, для того, щоб бути очищеним. Перше, пам'ятаю, 5 розділ.
Тож очисти стару розчину, щоб стати новим тістом. Випрізь мені, бо наша Пасха Христос за нас уже то принесена. Тому святкуємо не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але в опрісниках чистоти та правди. І ми, каже апостол Павло, займаємося тим приготуванням сьогодні через Ісуса Христа, через Його завершену роботу, для того, щоб ми могли бути готові на день зустрічі з Христом. Це важлива річ. Отож, очисти стару розчину, якщо щось заквашене в нашому житті. Це наше мислення, наш егоїзм. Це такий духовний нарцисцизм. Вся повністю в собі, і на собі зосереджена, вона така одуванчик, як би то так випадково не вляпатися, не засмаркатися в присутності інших людей, або випадково так не вийти в порваних трусах чи штанах, вибачте за слово, де вона стільки переживає за все своє страшно просто. Така людина, вона чутлива. Іміджу такого. Я маю людям всім сподобатися. Знаєш, то так легко захитати і так падеш в асфальт з коня, що не дай Бог, що це не встоїть. Ці старі закласті, ми не можемо бути проваджені Духом Святим. Ми не можемо зустріти Ісуса Христа як наречене. В собі і в своїх справах, і в своїх ділах, в своїх там покупках і так далі. Я покажу чисто це серце вас. Дайтеся спокій. Будьте задоволені з того, що маєте. Якщо щось є, якась потреба, моліться, віддайте мені, я попіклуюся. Занадто багато переживайте за себе. Може, все пізнається в порівнянні. Ті люди, які жили час війни, сьогодні нам завидували, щасливі люди, багаті, мільярдери взагалі, ви олігархи, не їли щуриків, спали в підвалах і землянках і так далі. Це в порівнянні насправді. Але коли наша плоть жива, вона хоче більше. Чисти стару закваску, щоб стати новим тістом. Ви прісні, бо ваша Пасха – Христос. Христос нас вже називає в завершеній роботі, що ми вже прісні. Вже. Але ми ще очищуємося через завершену роботу від того способу мислення. Щоб, бо наша Пасха – Христос за нас уже то принесена. І наша Пасха – Христос – цей порісний хліб за нас. Тому ми будемо святкувати Пасху не в давній розчині, не в розчині злоби і лукавства, але в опрісниках чистоти та правди. І ми хочемо Пасху святкувати, коли ми прийдемо в цьому такому обновленні, да? Освяченні, мисленні, коли ми довіряємо Христу, вкушаємо цю Пасху, як нове творіння, очищення. Щоб ти тут не хитав, воно не впаде, так як Христос вже повністю святий. Ні до чого не можна придертися, причепитися, нічого не може впасти в Христа. Ми хочемо святкувати цю Пасху з таким способом мислення, вгрунтованим в благодаті. І є ще три свята осінні, про які я буду пізніше. А ці весняні свята. Пасха, опрісники і Святий Дух, це то, що Бог називає приготуванням наречення. Приготуванням наречення для того, щоб бути готовим. Ось, є, слава Богу, що ми можемо бути очищені через жертву Ісуса Христа.
говорити про те, що ми заглухували колись і боялися цього. Для того, щоб Бог війшов в цю кімнату і повністю нас очистив від цих глаз. І ми не боїмося, що Христос Він був принесений за нас, за наші гріхи. Господь Ісус, дякую Тобі за цей час приготування, час освячення, очищення. Це таємна вечеря, коли ти був своїми учнями, це щось таємне було, коли ти повністю їй відкрився, коли ми повністю зрозуміли, коли ти все очистив.